Всі нас є тут десь 10 людей. Ну таких як ти, гей, я ще не бачив ніде. Гей, можна з нами не залишається. Попустись, шапка свідчить за тебе. Не їзди тут по педошляху і буду тікати від тебе. Срочно, їбав. Я мені таки дай пошли руками, короче. Давайте качу. Молик. Зараз. Не, чувак. Ну, блядь, давай назад. Все, від'їбись від мене, шлюх. Ви там зараз відвечаю. Ще раз. Нахуй ти знімаєш збоку. Але Люська, походи кохана. У нього мені не краще. Давай мене. Сюди, сюди. Ти знаєш, що виступати? Я його прорубаю, мінус ще раз. Ну прямо як Eminem. І всі, хто є з Роговича. Ти, підній руки свої до гори. Підній руки свої до гори, не пато гори. І я знаю, що ми все тут кльові. Ну такий як він, чувак, попустися, є ну прям довкола. Нічого не скажеш, прийти нормальних типа людей. Ну типа капці нормальні, але з вигляду чуть-чуть ти типа гей. Ми набіжаємося, пацани, я їм ударю. Тепер я ударю. Так, як Віталій Кличко. Ну прям я зрежу тебе куком в бочко. Все. Що це ви з нами? Тепер ми йдемо до хати.